Пологовий зал у коморі. Пост медсестри та ліжки породіль просто у коридорі бомбосховища. Так, на час війни функціонує пологовий будинок номер 3 міста Миколаєва. Щойно лунає сирена, усі йдуть в укриття. Донька миколаївчанки Наталії сьогодні народилася у бомбосховищі. Народжувала сьогодні в комендантську годину в 3-му пологовому будинку. Як себе почуваєте? Все добре, дуже сподобались лікарі. Я саме сюди їхала народжувати. У нас дівчинка Юліана. Дівчинка – це до миру, мабуть. Мабуть, так. В пологовому будинку номер 3 працює 250 людей. Частина з них покинули місто. Декому важко добиратися на роботу. Старша акушерка Анастасія вже 4 доби живе у закладі. Сюди також приїхали її діти. Важко виконувати свої обов'язки. Основна робота – врегулювати графік роботи, проконтролювати, щоб цілодобово були присутні як акушерки, так і молодші медичні сестри, слідкувати, щоб не було пустих змін, слідкувати за наявністю медикаментів, при необхідності поповнювати, виписуючи у головної акушерки необхідні медикаменти, поповнювати запаси. Зараз це важко, тому що багато людей не можуть добратися до роботи, але в нас дуже дружний колектив. Пологовий будинок не припиняє функціонувати. Спочатку війни у цьому медичному закладі народилося 47 немовлят. 40% з них побачили світ у бомбосховищі. Звичайно, ми оптимізували роботу, оскільки дуже багато персоналу не може добратися. Тобто ми підсилили зміни, оскільки очікується не лише приймання вагітних жінок, це можуть бути вагітні жінки із супутньою травмою, це можуть бути непрофільні пацієнти. Ми підготувалися в технічному плані. Бачите, ми організували бомбосховище, де є кімната для перебування післяпологових жінок, де є обладнана пологова зала. У час тиші породілі перебувають у звичайних палатах. Функціонують усі кабінети пологового будинку. За словами медичного директора Андрія Грибанова, заклад повністю забезпечений і медичними засобами, і харчуванням. Пологовий будинок працює в штатному режимі. Якщо у когось є якісь необхідність в консультуванні, невідкладні стани, навіть побоювання щодо стану своєї дитини, будь ласка, приходьте. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.